2000 бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади оперативного командування «Захід» повернулися з передової додому у Коломию. Як місто зустріло героїв, бачили мої колеги. Усміхнені та щасливі. Бійці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади гордо марширують рідною військовою частиною. Майже 8 місяців вони давали відсіч ворогу на Луганщині. Для Володимира це вже друга ротація. Каже, нинішня виявилась найтяжчою. Знаєте, як в полях, особливо в луганських полях, коли ти йдеш і три кроки, в тебе нога важить 10 кілограмів. Плюс всі знають, яка була ця зима. Зима була важка, тобто снігів було багато, бувало, що йшов і по пояс снігу. На захист європейського вибору України Володимир став ще під час Майдану. А коли почалась анексія Криму, разом з друзями поїхав боронити від агресора півострів. Чоловіка зустрічає сім'я, головна його підтримка. Син знає, батько у нього герой. А що твій тато робить? Стріляє з автоматів і танків. А чого стріляє? Бо вбиває бандитів. 10-та гірсько-штурмова бригада створена у жовтні 2017-го. Це одна із наймолодших бригад, бойових бригад Збройних сил України. Вона, мало того, що наймолодша, вона краща бригада в оперативному командуванні «Захід». Серед здобутків бригади – повернення під контроль України, Катеринівки і Новоолександрівки. Однак є і великі втрати. Загинули 28 воїнів, 10 під час останньої ротації. Наш з вами обов'язок, шановні військовослужбовці і всі присутні, пам'ятати, навіки пам'ятати, що таке війна, до чого вона приводить. Старший солдат Доброшицький Ростислав Русланович. За мужність та героїзм, проявлений під час виконання бойових завдань, особовий склад гірсько-штурмової бригади нагородили державними та відомчими нагородами. А командирові бригади достроково присвоїли звання полковника. Волошин Юрій Миколайович! Служу народу України! З честю виконав завдання, справилися зі всіма поставленими завданнями, втримали територію, не тільки втримали, а й просунулися в сірій зоні. Ще раз показали, що Збройні сили України – це ті Збройні сили, з якими треба рахуватися. Зараз на бійців чекає відпустка, а вже за місяць хлопці вирушають на спільні американо-українські навчання та бойове злагодження, щоб через півроку знову вирушити на фронт. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.